Угадати. Ти, дитятко, подівалась. Ой, люлі, люлі. Ой, люлі, люлі. Зрозуміли, гулі. Маленьке дитятко покинуло люлі. Від початку війни понад 7 мільйонам українських дітей довелося стати дорослими. А ви знаєте що? Я зібрала майже 5000 гривень. Ми маленькі волонтери. Ми збиваємо набло на жилет. Щоб більше супергероїв повернулося живими додому із перемогою. Боремося, щоб повернути їм дитинство. Наші війська дуже сильні, мужні. Україна переможе. Добро перемагає зло. Боремося за майбутнє наших дітей.